У Брюсселі напередодні відбулися газові переговори між Україною та Росією. По завершенню зустрічі у Єврокомісії заявили, що розчаровані, бо результату знову не досягли. Про що домовлялися та на чому зійшлись, розкаже Олена Абрамович. Говорили недовго, домовленостей досягли небагато. Таким був уже четвертий цього року раунд тристоронніх газових переговорів. Мушу сказати, я розчарований сьогоднішнім результатом і кажу про це дуже відверто. Параметри, що я надав, були прийнятними для українських партнерів. Шкода, але після дуже тривалих обговорень і взаємних пояснень російська сторона виявилася не готовою до діалогу. Росія хоче контракт на рік-два, бо пізніше є шанси добудувати газогони в обхід України і змінити правила гри. А пропозиція від Єврокомісії – це довготривалий контракт із гарантіями збереження транзиту російського газу через Україну. Це такі ж самі умови, які Брюссель запропонував ще на початку цього року. Лише дещо допрацьовані. Європейські пропозиції, знов-таки, базуються на 10-річному контракті. А також на обсягах 60 стабільні обсяги та 30 змінні обсяги транспортуванням газу газотранспортною системою. Російська сторона цього разу також підняла питання судових рішень у Стокгольмському арбітражі. Суд, нагадаю, виграв український «Нафтогаз», і тепер «Газпром» має виплатити чималі компенсації. Російський міністр пропонує об'єднати це питання з умовами постачання російського газу Україні. Як саме, поки не пояснюють. Ми готові працювати, Росія готова працювати по законодательству европейскому. В случае, если наши партнеры не успеют реализовать это законодательство, имплементировать, мы готовы работать в том числе и на базе существующего договора там, с техническими корректировками. Наступну зустріч анонсують на кінець листопада. Чинний газовий контракт між Україною та РФ закінчується у січні. Якщо угоди не досягнуть завчасно, українцям не варто переживати, запевнили у «Нафтогазі». Адже у сховищах зараз рекордні запаси за останні 10 років – понад 21 мільярд кубометрів газу. А цього вистачить до наступного літа. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер».